Добрий день всім учасникам вебінару. Якщо мене чуєте і бачите, будь ласка, поставте плюс або мінус. Так, бачу, що вже ставлять плюс, значить все добре, ми в ефірі і можемо з вами працювати. Чудово, всі чудово мене чують. Сьогодні ми з вами поговоримо про освітні інтернет-ресурси як ефективні інструменти в роботі сучасного вчителя. І разом з вами я, Рогова Наталія Володимирівна, учитель української мови та літератури комунальної установи Сумська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 10 імені Героя Радянського Союзу Олександра Бутка. І нашу роботу хотілося б мені розпочати з поетичного заспіву слів Ліни Костенка. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить, виший нас зеленим. Ми ще побудемо, ще не облетим. І незважаючи на те, що у нас зараз вже достатньо холодна осіння пора, але бажаю, щоб в вашій душі завжди було літо, завжди була весна, тепло і радісно. Американський філософ та вчений Норберт Віннер сказав, що ми змінили своє оточення так радикально, що тепер повинні змінювати себе, щоб жити в цьому новому оточенні. Усе навколо нас стрімко змінюється. Пропоную пригадати, як змінюються такі повсякденні речі навколо нас і переглянути невеличкий відеофрагмент. Пригадайте, як змінювався такий предмет повсякденного життя, як капці. Пригадайте, як змінювався такий атрибут, без якого не обходиться жодна вчительська перерва. Це чайник. Пригадайте, як змінювалася перша помічниця вчительки. Це жінки, це пральна машинка. Пригадайте, як змінювався двоколісний друг дитинства, це велосипед. Як змінювався помічник учителя в написанні статзвіту наприкінці семестру, це від рахівниці до найсучасніших калькуляторів. Як змінювався пристрій, який називають однією зі шкідливих звичок жінок, і не тільки, ну, мабуть, уже і наших дітей, і взагалі суспільства в цілому, це телефон. І нарешті місце, за якими ми проводимо більшість часу. Інформатизація суспільства завойовує світ, і ми, педагоги, не маємо стояти осторонь цих процесів. За словами міністра освіти і науки України, нова українська школа – це школа для життя у 21 столітті. Ми не можемо точно знати, з якими викликами зустрінуться діти, які зараз навчаються у школі. Тому ми хочемо перейти від школи, яка напихає дітей знаннями, що дуже застарівають, до школи, яка вчить
ці знання використовуватися. І в концепції нової української школи сказано, що запровадження ІКТ в освітній галузі має перейти від одноразових проєктів у системний процес, який охоплює всі види діяльності. Подивіться, будь ласка, на фото і скажіть, що змінилося, як навчали дітей 100 років тому і зараз? Бачимо, що майже нічого. І саме ми, вчителі нової української школи, покликані, щоб змінити освіту. А яких же ми дітей зараз? Так, бачимо, що майже нічого, за мною погоджуються учасники вебінару. А яких дітей ми сьогодні навчаємо? Так. Яких дітей ми сьогодні навчаємо? Бачу, сучасних, обізнаних, гіперактивних. Ще, будь ласка. Так, покоління Z. Це діти-центеніали, діти цифрового покоління, які не уявляють свого життя без гаджетів та мобільних пристроїв, які, на жаль, більшість вчителів, замість того, щоб долучити до освітнього процесу, забороняють використовувати на своїх уроках. І тому, на жаль, сьогодні побутує думка, що люди книги вчать людей екрану. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою, що люди книги вчать людей екрану? Так, бачимо, ставлять плюсики і погоджуються з цією думкою. Діти, яких ми сьогодні навчаємо, вони прагнуть чогось нового. Вони розвиненіші, ніж наше покоління. Сприймають інформацію швидше і одразу ж спрощують її у своїй голові. І, звісно, для того, щоб навчити таке покоління дітей, потрібно використовувати нові форми та методи навчання, цифрові технології і різноманітні освітні інтернет-ресурси. І на сьогоднішньому вебінарі я хочу з вами поділитися, які освітні інтернет-ресурси і як саме я їх використовую у своїй педагогічній діяльності. Використовувати ІКТ ми можемо як статичні та динамічні таблиці, ментальні карти, хмарки слів, мультимедійні презентації, відеоскрайбінги, інформаційні бюлетні, буктрейлери, інтерактивні плакати, веб-квести, ведематеріали, віртуальні екскурсії та комп'ютерне тестування. І зараз би я хотіла з вами провести невеликі опитування, як же ви використовуєте на своїх уроках в освітньому процесі інтернет-ресурси, інформаційно-комунікаційні технології. Будь ласка, перше запитання. Як давно використовуєте освітні інтернет-ресурси в педагогічній діяльності? Так, бачу, що є досвідчені педагоги, які, як і я, вже давно використовують ці інтернет-ресурси. Дуже приємно мати справу і сподіваюся, що мій досвід стане вам в нагоді. Так, так, будь ласка, наступне запитання. Де ви вчились впровадження та використання освітніх інтернет-ресурсів у педагогічній діяльності?
Самонавчання. На курсах підвищення кваліфікації по ЕКТ, на курсах комп'ютерної грамотності. Так, бачимо, що більшість опановували використання інтернет-ресурсів саме в процесі самонавчання. Будь ласка, наступне запитання. Оцініть, будь ласка, свою готовність до використання освітніх інтернет-ресурсів у професійній діяльності. Систематично використовую ЕКТ у своїй роботі. Так, більшість володіють елементарними навиками, використовують частково. І 10% володіють на високому рівні та навчають інших. Дуже приємно мати справу з професіоналами. Наступне запитання. Оцініть, будь ласка, свої потенційні можливості роботи за комп'ютером. Впевнені у своїх можливостях засвоєння та використання ІКТ. Так, є колеги, які відчувають певні труднощі, але дуже приємно, що прагнуть і зможуть навчитися. Так, серед нас також є учасники вебінару, які мають досвід роботи з різноманітними освітніми інтернет-ресурсами і можуть поділитися з іншими. Дуже приємно. Наступне запитання. Як ви використовуєте ЕКТ на уроці? Так, під час викладання нового матеріалу користуються презентаціями більшість. Так, як засіб визначення рівня навчальних досягнень проводить тестування. На жаль, є, хто не використовує, але сподіваюся, після сьогоднішнього вебінару переконаються, що потрібно використовувати. І є, які використовують сучасні інтернет-технології, ресурси Web 2.0. Рухаємося далі. Наступне запитання. Якщо ви використовуєте ЕКТ на уроках, якщо не використовуєте, будь ласка, укажіть причини. Але у нас майже всі використовують. Так, використовують залюбки. І, на жаль, деякі не мають доступу до комп'ютера на своїх уроках або інтернет. Так, а більшість використовують залюбки. Дуже приємно, але сподіваємося, хто не має доступів, у них буде можливість покращити відповідно матеріальну базу. Передостаннє запитання. Як ви вважаєте, який вплив на учня, на вашу думку, має використання ЕКТ? Сприяє зростанню успішності учня з предмету, сприяє підвищенню пізнавального інтересу, сприяє створенню ситуації успіху. І останнє запитання.
Який вплив на вашу педагогічну діяльність має використання ЕКТ? Так, звісно, дозволяє економити час на уроці, підвищує ефективність уроку, дозволяє збільшити глибину занурення в матеріал і дозволяє здійснювати індивідуальний підхід у навчанні. На жаль, комусь є таким, кому заважає педагогічний діяльність. Спробуємо сьогодні переконатися, що освітні інтернет-ресурси не повинні заважати педагогічній діяльності, а навпаки повинні і економити час на уроці, і дозволяють збільшити глибину занурення в матеріал і, звичайно, індивідуальний підхід до навчання. Сьогодні з деякими ресурсами, які я використовую, ми ознайомимося. Одним із видів схем і діаграм як ефективного способу організації творчого мислення учнів є створення ментальних карт. Це зручна і ефективна техніка візуалізації мислення і альтернативного запису. Цей освітній інструмент сприяє максимально запам'ятовувати інформацію завдяки її синтезу, візуалізації, систематизації, класифікації, асоціації. Хто використовує ментальні карти, будь ласка, пишіть. Я зі своїми учнями використовую такі сервіси, як SpiderScribe і MindMeister. Можете також писати, як ви саме їх використовуєте. Так, ментальні карти дозволяють узагальнити і систематизувати навчальний матеріал, запам'ятати великий обсяг інформації, дати образи, нагадати, можливо, якісь факти та продемонструвати взаємозв'язки між ними. Як же можна використовувати їх на уроці? Зокрема, можна використовувати як конспектування, тому що звичайні конспекти, я вважаю, вже повинні відійти в минуле. Можна використовувати як підготовку матеріалів певної теми для виконання творчих завдань і проєктів, характеристики образу героїв. Зараз, на жаль, іноді інтернет нам допомагає, іноді заважає, тому якщо задати звичайно, написати характеристику образу героя чи створити літературний процес, то більшість користується інтернетом, а також дитина самостійно повинна буде опрацювати певний матеріал і створення літературних та психологічних портретів. Бачили ми, що так, більшість використовує презентації на своїх уроках, але PowerPoint колись був ноу-хау, а зараз більш сучасні з'являються. Це і Prezi, і PowerPoint Google, які дозволяють групою дітей працювати, сидячи, надаючи доступ один одному і виконувати завдання у себе вдома. І одним із видів є відеоскрайбінги. Це новітня техніка презентації, що дозволяє задіяти всі канали візуалізації інформації, як зорові, так і слухові. Платформ багато, але ми створюємо на платформах Powtoon і Sparkle Video Scribe. Powtoon дає можливість створити візуально яскравий відеоряд за допомогою відеоскрайбінгів можна опрацювати матеріал з певної теми, увести в цю тему, можна мотивувати учнів до вивчення теми, можна створювати асоціативні ланцюжки, проводити емоційне налаштування, ставити проблемні питання або узагальнювати опрацьований матеріал. А ще можливість програми Sparkle VideoScribe не тільки створити презентацію і яскравий відеоряд, а на одному полотні і створити скрайб-схему, яку потім можна
зберегти в форматі PDF, роздрукувати, і учень може цю схему при потребі використовувати на уроці. Одним із найсучасніших засобів навчання, які використовую у роботі з дітьми, це інтерактивні плакати. Є багато ресурсів для створення інтерактивних плакатів. Я перепробувала різноманітні, але найкращий, на мій погляд, це платформа Glockster. Інтерактивний плакат – це сучасний багатофункціональний засіб навчання, який надає найширші можливості для організації навчального процесу. Інтерактивні плакати можна використовувати як при класно-урочній роботі, а також при індивідуальній та дистанційній. На такий електронний плакат дозволяє на одному слайді розташувати різноманітні матеріали, які необхідні і для вивчення нового матеріалу, і для його закріплення та контролю. Це візуально яскравий відеоряд дозволяє залучити всі канали візуалізації інформації. Можна ознайомитися із життєвим шляхом письменника, переглянути певний цитатний матеріал, додати аудіозаписи, відеозаписи. І також можна додати звичайну презентацію і PowerPoint, і різноманітні тести прикріпити для перевірки контролю за якістю знань. Наступний сервіс, ресурс, який я вам пропоную, це інтерактивні таймлайни, тобто стрічки подій, у яких вся графічна і медіаінформація представлена на осі, пов'язані з конкретним часом. Пропоную такі ресурси, як TikiToki, Таймлайм та Діпеті. Способи використання, ну, як на мій погляд, трішечки обмежені, але можна використовувати або під час життєпису письменника, або під час вивчення історії літератури чи хронологічного розвитку подій у творі. Ну, як на мій погляд, взагалі такі інтерактивні таймлайми дуже корисно використовувати вчителям історії, там, де дуже багато цифр, фактів і дат. Всі ми з вас використовуємо на уроках різноманітні відеоматеріали. Але ми повинні дітей залучити, переглядаючи відеоматеріал, від пасивного поглинання інформації до критичного її осмислення. І тому перед тим, як показувати відеоматеріали, я завжди проводжу відповідне налаштування в вступному слові. Потім шляхом бесіди встановлюю зв'язки з учнями між відеоматеріалами, які буде запропоновані і досліджуваною темою. Потрібно звертаю увагу школярів на якісь головні питання, що знайдуть висвітлення в навчальному матеріалі. А після того, як відеоматеріал переглянутий, пропоную різноманітні справи і завдання, такі як, наприклад, гарячий стілець, коли один учень сідає на стілець, визначається кількість часу і пропонується певні запитання. Пошкоджений рукопис, де з інформації вибирається деякий різноманітний матеріал і дітям повинна його відновити. Кошик запитань, діти самостійно створюють відеоматеріал, а потім створюють запитання, а потім ставлять їх один одному. Містер Ікс, зніміть, будь ласка, маску. Зашифровується певна цитата, яка повинна знайти відповідь, або лото асоціація. Дуже часто ми з вами даємо дітям використовувати різноманітні проєкти. Так от, альтернатива для презентації своїх проєктів – це електронні книги та вікі стінівки.
Електронні книги серед переваг виділяють таке, що це невеликий розмір, дає можливість у необмеженій кількості ці електронні книги зберігати на онлайн-ресурсах, дає можливість повнотекстового пошуку. Різноманітні можна в електронні книги поставити гіперсилки, можна ставити аудіофайли, файли і навіть інтерактивні вправи, які ми всі дуже часто любимо використовувати, learning apps. І така книга завжди у дітей може бути під рукою. І, звісно, WikiWall або Wikistinivka. Це сервіс, який дозволяє створити сторінку, розміщуючи на ній текст, ілюстрації, картинки, фотографії, відеоматеріали, зробити свої якісь нотатки і зробити доступною цю Wikistinivku групі користувачів. Як і будь-який ресурс, який діти використовують, я вже зазначала, вони можуть працювати в групі, в парі, надаючи доступ один одному і в будь-якому місці, аби був доступ до всесвітньої мережі. Що дає Wikistinivka дітям? Дають опрацювати можливість новий матеріал, проаналізувати, систематизувати та класифікувати отриману інформацію, правильно її оформити, де брати відповідний ілюстративний та відеоматеріал. Хмарки слів, так, хмарки тегів, я думаю, що більшість із вас їх використовує. Я пропоную свої варіанти використання цих хмарків. Хмарки тегів – це як диктанти асоціації, коли зашифровуються певні слова з теми, діти повинні ці слова відшукати в цих хмарки теги і пов'язати з тією чи іншою темою. Цитатні калейдоскопи зашифровуються в хмарку тегів цитата, певна, діти її відновлюють, називають автора і твір. Далі можна вже з цією цитатою працювати і тему, мотив визначати, ідею, художні засоби. Хмарки конспекти – це коли найголовніша інформація з теми зашифрована в цій хмарці. Хмарки питання – коли ми дітям даємо проблемне запитання, його можна зашифрувати в хмарку питання. Акцентуаційні хмарки – це хмарки наголошення слів. Зашифровуємо, ці слова вибираємо, розставляємо наголоси. І хмарки розповіді можна зашифрувати або окремі слова, які дитина повинна використати в своїй творчій роботі, або якісь речення, яке може бути початком роботи, зашифрувати. Так, тут бачу запитання. Скажіть, будь ласка, у вас на уроці діти працюють на планшетах? Працюють і на планшетах, є деякий комп'ютер, і також матеріал також працюють вдома, потім інтерактивна дошка в мене є в класі, смарт, і потім використовуємо ми на уроці. Хочу вас познайомити з дуже цікавим ресурсом, це Quizlet. Я його назвала як тренажер для запам'ятовування теоретичного матеріалу. Можна використовувати як заучування, карточки, правопис, як тести, як підбір встановлення відповідності. Є гравітація, і в класі також можна використовувати. Діти користуються і планшетами, і мобільними телефонами. А головне, створювати ось такий комп'ютерний тренажер дуже легко, тому що завдання створюється один раз, а потім воно трансформується на 8 різноманітних вправ. Ну і наостанок, звісно, комп'ютерне тестування та опитування. Я використовую різноманітні ресурси, я думаю, добре вони вам знайомі. Для закріплення знань або актуалізації знань можна використовувати і Kahoot,
І плікарс, якщо у дітей немає телефонів, то не потрібна є карточки, аби інтернет був на планшеті вчителя. І для більш глобального такого контрольних знань я використовую на уроці Google форми або майстер-тест. Інформація одразу дітям про оцінки вони отримують на свої телефони, а у вчителя є повна статистика і аналітика того, як діти засвоїли той чи інший матеріал. Ну і тепер спробуємо підбити наші підсумки. Що ж дають використання інформаційно-комунікаційних технологій, освітніх ресурсів на уроці в роботі в сучасному вчителі, що дає дітям, а що вчителям, так, на мою думку, дітям це в першу чергу мотивація, тому що діти зараз без телефонів, планшетів і різноманітних гаджетів жити не можуть. По-друге, це залучає до роботи в команді. Вони можуть використовувати спільно проекти, самостійно здобувати знання та застосовувати найголовніше їх практично. Дозволяє розвитку ключових компетенцій, критичного мислення і що найголовніше для дитини – це створення власного продукту діяльності, який він потім може представити іншим. Що ж є використання для вчителя? Це дозволяє візуалізувати абстрактну інформацію, створює умови для розвитку пізнавальної та творчої активності, сприяє інтелектуальному вдосконаленню, заохочує до співпраці, створює умови, за яких учень займає позицію суб'єкта освітньої діяльності і розвиває якості творчої особистості. Так, запитання, а Google-Стер платний? Так, він платний, але там є пробна версія, за допомогою яких можна створити шаблони, а потім вже безкоштовно їх використовувати, редагувати, скільки вам потрібно. Будь ласка, наостанок таке запитання. Що вас зацікавило? Які із запропонованих ресурсів ви можете використовувати на уроці? Даю відповідь, які сервіси ви використовуєте для створення хмарок слів. WordArt я використовую цей сервіс. На мій погляд, він найвдаліший. Так. Дуже дякую. Ну і бажаю вам, щоб ви використовували освітні інтернет-ресурси, тому що вони насправді допомагають нашому освітньому процесу. Бачу, що ви квести використовують. І побажаю вам, що успіх, пам'ятайте так, що успіху досягає той, хто діє. Дякую вам за увагу. Так, бачу, що корисний для вас був наш вебінар. Всім вам дуже-дуже дякую і сподіваюся, що інформація буде вам корисною і будете використовувати у своїй освітній діяльності. Так, бачу, Kahoot використовують. Дякую. Якби ще презентація. Пробуємо завантажити якось з організаторами, домовимося, щоб презентацію в матеріали скинути, ви могли її скачати і використовувати ті освітні ресурси, які я вам запропонувала. Завантажимо, так, обов'язково презентацію. Завантажимо презентацію. Дякую вам велике.
за те, що ви знайшли час і завітали на наш вебінар. Дуже дякую за гарні відгуки, за те, що я була разом з роботою, яку я виконую, корисна. Так, вам також усього найкращого.